Прийшла пора, ми відпочили, тепер можна і грибочки збирати. Там виявилось 3 білих, а не один. Ось ще один молоденький білий. Книжки учить, викручуємо. Це маслюк. І 3 червоноголовці. Красота. Красноголовці. Треба добре нахилятися, щоб за ними. Так от. Рачки треба лазити. Красавчик. Сьогодні прямо парад червоноголовців. Такі от красавчики. Шапка почти як верх 5-літрового відра. Такі от красноголовці. Бабки. Тобто підберезовички. Такі черновенькі. Що маленькі, якраз хороші. Можна тільки представити розміри цього гриба. Дивіться, яка ножка. Просто кошмар. Тоже такі, теж прошедший етап. А от наші грибочки. Наші грибочки. От такі красавчики. І знову червоноголовці. От такі підберезовички, гарні. Красень, красноголовчик. А це в нас хто? Красавчик. Це який? Ніж. Красавчик. Одненький. Так, викручуємо. Як вчать нас. Такий от білий боровичок. Красноголовчик. Верес доцвітає. А ти. Вона головчики ці такі гарні. Три братики. Бабка. Красота. Красавчик. Саме то. Красиво. Ще наступив. Та одного розщупли. Такі красавчики. Трава висока. Цій траві тяжко знайти такого грибочка. Такого славного біленького грибочка.
смакуються так, що не можна здогадатись, що там є гриб. Чи хто бачить гриба? Я його не бачу. Старий, мабуть, да. Бабка. Стара бабка. Біленькі. Ні, бабки. Зачаївся. Один, два. Що воно це таке? Застрашилось. Кажіть нас. Та що ж ви відкинули? То ж молоді гриби. Пробіг мимо, цього не йшов і цього. А тут іще два. Так. Ще два. Вже помолодші будуть. Ай-яй-яй. Ай, красивый. Красавчик. Молодший красавчик. Та-та-та. Ножиська. Двадцять один.